Всім привіт! Привіт! Знаходимось на річці Південний Буг. Ось така місцина, досить широка. Є де розложитися. Сьогодні я буду рибалити на донки, макушатники. Також взяв з собою закидушки. А Юлька буде на боковий кивок та поплавок. Сьогодні у нас буде батл, хто кого. Да, Юль? Угу. Так, що по снастях у нас? Я сьогодні буду рибалити на макушатники. Дома ось зробив такі файні. Це на коропа в нас. До речі, лайфхак, щоб попапчик не вивітрювався. В пакетики отак. Раз, защелкнув. І те, що треба, зберігається. До речі, можна сюди атрактанту додати, щоб воно там напіталось. Ось такий макушатник ще зробив на ляща. Попередню рибалку доволі непоганий лящик клюнув. Чисто на нього зробив. Паніровочні сухарі та макуха. Теж попавчик робочий. 8 мм. Так, взяв з собою закидушки. 6 штучок закинемо. 2 тут і 4 зліва там кинемо. А макуху робив ось такий, такою формою. Опа. Щоб не розказувати, лучше один раз показати. Там такий шток. Тут винт вкручується і пресується. Ну, попередню рибалку я показував відео, як я робив цю макуху. І ось я її на швидкоручно робив вдома. Це в мене звичайна макуха з льоном. Це в мене панська макуха, перець і цей, конопля смажена, пилицуха так звана. Так що пробуємо, розкладуємо вудки і закидуємо. Так, що в нас ще по прикорму? Тут у нас макуха і перловка з часничком, це на карася чисто в кормушку ще закинув, і пшениця з горохом варені. Вдома засипав гороха сирового, пшеницю, проварив на середньому вогні одну годину, потім якусь ковдру закутали і воно всю ніч стояло. Закормлюємо. Так, нормально закинув. Метрів 35-40. Це поки в сторону відкладемо. Закинемо другу. Закидушка класна в тих місцях, де незручно простими вудками закидувати. От головою гиляки, дуже мало місця розвернутися. Ну і класно ще тим, що вона практично не займає місця. Ну, любий рюкзак кинув, штук 5 собі. І пішов на риболовлю. Не треба цих тубусів величезних, які я раніше колись на велосипеді тягав. Я раніше не придумав ці закидушки з кивком. Єдине, знаєте, що я думаю? Що зараз трохи берега вже позаростали, отака травичка. Що якщо короб заведе, то треба було поставити 2 метри нитки, 0,2. Щоб нитка зрізала траву.
Треба буде переробити трошки снасті. Та хоча б навіть метр. Метр нитки би добре допоміг би. Все, закидушки закинув. Тепер чекаємо клюваку. Зараз вже повинно на поплавок, на кивочок підійти рибка. Все, водки закинув. Тут у нас лівий, це на ляща, фідер. Це на паніровки зліва. Справа у нас на коропа, по папчик 8 мм. Тут у нас дві вудки чисто на коропа. Один на горох і другий на попап 10 мм. Це що справа. І дві закидушки 20 метрів лівіше закинув. Теж макушатники на коропа. Останні три закидушки, 4, я вирішив не кидати. Тут, в принципі, місць нема де, а все на купі ставити я не хочу. Ну, ще одну вон закинув на карася. Прямо під берегом ось недалеко, тут метрів 10. Але, думаю, зараз витягну її. Нам і цього вистачить. От і Юльки перша рибка. Перша плотва підійшла, так? Да? Угу. Ну, як завжди. Ні, ми хочемо карася. Карась буговий дуже смачний. Прям такий солодкий-солодкий. Дно тут гранітне. На мулом карасик не пахне. Карась. На що? На черв'як. На черв'як? Ні, ну це вже пліточка така. Нормально. А за золотий. Покажи. Дай глянути. Ну, таку вже можна на засолку взяти. Але клює мілка раз за разом. Даже Юлька каже, що гачок до дна не співає дойти. Посходилося море. Закормили горохом пшеницею. Ніколи не беріть катушки Brain Apex. Це реально діч. Що прошлий рік вона в мене петлі пускала, пальці різала. Що цей рік, дивіться, постійно. Це таке мучення. Я не знаю, як їх робили. То китайська катушка, він служив у мене скільки вже? 4 чи 5 років, все окей, трошки шуршить. А ця сразу шуршила і петлі моментально пускає. Така, а причому стоїть в 2 рази, 4 рази дорожче китайської. Короче, капець. Ідемо перевірити кивочком то місце, що прикормлю його. Біля корчів. Яка сигналізатор? Перевіримо. Ой, сигналізатор, кажу. Закидушки. Що наші там закидушки?
Так, виклав кивок, та ти що. Просто шикарніша покльовочка була. Карасик. Юля! Карасик! Ось такий шикарний карас взяв. А в тебе що тут клювака була? Я тільки що його сама закинула. Сама закинула? Да. Через ці гіляки тут закинути? В таких гіляках, так. Да. Тут квест. А що в тебе той бубенчик отако тіліпається? А, він трошечки мене сповзнув. Понятно. Та що, витягнула? Трошки, трошки, так. Да. Випустила, така невеличка випустила. Угу. А що закидушка? Закидушка щось трошечки. На карасик? Так, да, щось таке подивилася. Такий бубінчик трохи зазначав і таку вниз, вверх, вниз, вверх. Може десь підійде зараз? Угу. По дню він не хотів, вже під вечір почало активізуватися. Бачила, тебе так красиво. Там корчі капітані. Та ти що, він так виклав той кивочок? Я бачила, він це ківо тягував його. Ну, як він так клюнув. Там дуже тяжко було з цим кивком достати. Що ти там заколотив? Бубінчики. Спереду спортсмени там. Тренер тренує. Боксери. Боксери. Так, де мій карас боксер? Не вистачає довжини вудки, беру за саму ручку і пробуємо. Рибалю на 7-метровку. Ух, а там глибина, а там яма прям яма. Да, метр вже ближче до 3. 2,5 точно буде. Ви це бачили? Я дотягнувся до свого карасика. Диви, що робить. Блін, зійшов. Оце гарний був. Фух. Адреналінчик. Так, міняємо червячка. Пробуємо доловити. А я тільки хотіла фідер перезакидувати. Да. Опять таке саме невеличке. Где моя хорошая росты?
Є. Щось клюнуло на ходу. А що це таке? Судак чи що? Я піднімав вже мормішку, поняла. Попросив Юлю, щоб зняла покльовочку вам крупним планом. Ти переміщав мормішку, та й бачите, судачок клюнув. Дивіться, навіть була б у мене вудка та, що не зматується, я б не зміг, тут глибина біля 3 метрів. І риби тут просто кипить. І дивіться, ми під кінець дня на це місце тільки рішили перевірити. Юля, покльовки раз за разом. Єдине тут взяти і нереально. Відходь назад. От такий, дивіться, судачок. Ну, відпускаємо. Пішов. Да. Ого, щось хапануло. Дивіться, дивіться, як гіляки повело. І завело. Вийшов. Ого, щось хапануло. Дивіться, дивіться, як гіляки повело. І завело. Вийшов. Він тебе що, літає, так? Так. От і день добігає до кінця. Да, Юль? Да, Паша, да. А я на боковику нічого не зловила. Нема нічого. Не клюнуло. Рано. Да. Щось дернуло. Можна його зматувати. Бачите, що ставили вже. Пуфик. Маленький пуфик. Експериментували сьогодні на все, що можна і не можна. Воно мужчина взагалі там далі сидить, жінка до нього підійшла, каже, що сидить цілий день і взагалі його не бачив. А жінка каже, пару днів назад, каже, то більше кіла короб взяла. Клювало, як говориться, вчора і завтра. Так, ну не сьогодні. Так, покажемо наш скромненький улов. А я ж відпускала там, Паш. Там немає толку нічого відпускати, показувати. Ти все відпустила? Ну, що ж там мусора маленька. Пліточка теж маленька. Ну, 2 карасика. І там десь, я знаю, 5 пліточок. Ні, ну там же ж є саме таке. Трошки хоч. Чи нема? Що, все відпустила? Я на камеру відпускала. От вредіно. Нічого, ми свою рибу ще зловимо. Да, ми сьогодні отак ловили. Так, я в тій корчі хочу вернутися. І там половити, Юль. Ні, судачок прикольний. Наш їде весь дах і жак. Він собі потихоньку. Да, треба сюди на цей. Чому ми спінінга не взяли? До речі, плотва тут так гуляла, що це капець. Тут просто такі котли прям цієї плотви було. Треба буде поплопопера взяти. Я зробив такий турбочпокер. То хочу його випробувати. Якраз зараз така популярна тема насчет цих турбочпокерів. Та й не взяв, треба буде взяти. Сьогодні у нас вийшла більше не рибалка, а більше риболовні пригоди. Якщо вони вам сподобались, підтримайте лайком, підпискою. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока. А ти що, Юля, там розпутаєш закидушку? Так. Да. Трошки запуталася. Та не то, що запуталася, водорослі попали, ти бачиш. Ми ще зачекаємо півгодинки, може нас на закидушки клюне. Там у нас ще 2 закидушки є. А утки зараз помаленьку будемо зматувати.